Це фронтова студія культурного десанту. Миколай Серга, Саша Чеміров. І наша студія. Співай, доки ще є надія. Цей бус створений саме для того, щоб законсервувати цінності, переконання, вірування військового світу і передати їх в цивільне суспільство чи передати нашим нащадкам. Записувати твори безпосередньо в зоні бойових дій від тих, хто їх народжує прямо там. Це буде жиряка. Ну що, поїхали. Сьогодні в нас такий експериментальний, як, в принципі, всі попередні і наступні буде випуск. Ми запишемо сьогодні дуже цікаву людину. Працювали в ДШВ і побачили дуже крутого музиканта. Він вийшов, заспівав одну пісню, заспівав дуже формово. З'ясувалося, що це Андрій Кохан. Андрій Кохан – це один з кращих джазових басістів в Україні. Пройшов шлях від мінометника до аеророзвідника, після чого був сильно поранений, і ми його в момент поранення забрали в культурний десант. І зараз він працює на Запорізькому напрямку. І сьогодні ми запишемо пісню. Це не його пісня, це пісня народна, українська, це лемківська пісня. Взагалі лемківська культура, вона неймовірна з точки зору гармонії, з точки зору мелодії, які Та й з точки зору історії так само, бо вони передають нашу історію, по суті. Андрюха, ми про тебе поговорили, заходь до нас. Привіт. Привіт. Дуже приємно тебе бачити. Саша, Андрій. Приємно. Ну що, як тобі студія, Андрюх? Ти так зайшов? Так, дуже круто. У мене насправді колись була мрія мати студію на колесах. Угу. Я багато прочитав там, початковий Led Zeppelin. Там. Тож ми втілили твою мрію в життя. Дуже круто. Я з сім'ї музикантів, сестра теж хоровий диригент, вокалістка. У мене завжди грала серйозна музика вдома. І, власне, через то я ніколи не думав, що я стану музикантом. Мені здавалося, що музика – це щось таке дуже складне, дуже незрозуміле. Потім стався такий випадок. Один мій друг дитинства на той час викидав гітару. Не міг з тим змиритися, що як це так. Я розумів, що це якось неправильно – викидати музичний інструмент на вулицю. Тато побачив, що я не можу настроїти гітару. Запропонував мені взяти один урок з класичної гітари. З цього уроку я зрозумів, що я дуже люблю музику і я хочу цим займатися. Я просто окунувся туди з головою. Мати не знала, ой, жаль, мені буде, візьмуть її чужі люди, моя не буде, моя не буде. Клас. Кльово прочитано. Я чув записи Андрія ще перед повномасштабкою. Він трохи по-іншому співав. І у Андрюхи було поранення, і після цього ще Андрюха до кінця не повернувся в голос. Але, слухай, розуміння музики на фірмовому рівні, воно... Поки Андрій Кохан налаштовує гітару, я нагадаю, що наш фінансовий партнер Пумп, дякуємо вам велике за вашу інвестицію в українську культуру, військову українську культуру, сучасну українську культуру, та, яка є зараз, напевно, найважливішою для нашої країни в цей час.
Колись в дитинстві я читав класична дитяча література Еріх Марія Ремарк. І я пам'ятаю, як я хотів собі уявити, що як це насправді виглядає, що це насправді є бойові дії. Але в реальності це зовсім інакше. Я воював в складі 81-ї бригади, спочатку під Кремінною, потім Серебрянське лісництво, Білогорівці. Коли мене запросили в культурний десант, я насправді мав таку певну параною, тому що я не знав, як хлопці це будуть сприймати. Я дуже боявся, як це все буде виглядати. Але от буквально з першого дня я побачив, що це працює. Справа в тому, що в хлопців це мало що відбувається в житті, все одне те саме, думки по колу. І коли приїжджають люди з іншим настроєм, грають, щиро з ними спілкуються, це от видно трансформацію дуже швидко. Ой, жаль, мені буде, візьмуть її. Чужі люди моя не буде. Трошки не вистачає, як повітря, знаєш. Та-да-та-та. Не доходить, так? Да. І чим більше співати, мені тим важче співати. Воно починає боліти, починає зриватися і по-хорошому операцію зробити. Я вже там продуваю його всякими мощними препаратами, і воно просто запалення вже дирки в цих мигдалинах, воно там інфекція буде. Що ми там жили в підвалах всяких ще щось, не знаю. Чужі люди моя не буде. Все нормально. Все під контролем. Давай, може, поки горло ще тримає в Андрюхи, запишемо цей бек. Ні. Бек треба іншим голосом писати точно. Може, якийсь Навіть жіночим. жіночим? Да. Може, Ксюшу? А тут вже високо. В тебе був краще тут. Спочатку був краще, так? Да? Просто, знаєш, це парадокс, коли з однієї сторони це твій друг, це твій кращий друг, а з іншої сторони ти можеш йому сказати, що співати на твоє, а він образиться. М'якіше. Ага. Я от не знаю, що робити. Ксенія, заходь до нас, тому що це неможливо слухати. Пані Ксенія в студії. Це я копіюю тебе. До речі, ця пісня – це улюблена пісня Ксенії. Ось коли почав співати її Андрюха, вона каже: ой. Це стала одна з моїх найулюбленіших пісень, які я чула взагалі за період моєї роботи в культурному десанті. Ми дізнались про неї з Лемківщини, але вона, очевидно, колись була дуже популярна, тому що є пісня з дуже схожим текстом в Центральній Україні. Вона просто має зовсім іншу мелодію і зовсім іншу гармонію. Ой, жаль, мені буде, візьмуть, її люди візьмуть, її люди моя не буде. Видно, вона була популярна, вона була поширена, прийняла різні форми в різних регіонах. Через те, що це карпатська музика, вона дуже синкопована, вона має трошки інші забарвлення. А ця пісня була тиша, чому я її граю, вона мені дуже подобається. Мені дуже подобається мелодія, текст там теж не такий простий, як здається. А вже з тої криниченьки орли воду п'ють. І орли, це говориться про чоловік, що він вже мудрий, що він вже з осудом життя, і що, а вже мою дівчиноньку до церкви ведуть. І ти так думаєш і поглиблюєшся у сенс цієї пісні, і вона зовсім відчувається. Мені здається, що музика приносить гармонію для душі. Музика об'єднує. Мені здається, що це причина, чому люди взагалі займаються музикою. Вона робить світ краще. Ой, жаль, мені буде, візьмуть її, чужі люди моя не буде. Клас. Так же на лайті чи вже... Ні, на лайті. Да. А вже з тої криниченьки орли воду п'ють.
Ксенія зараз вона закінчує свою роботу на Запорізькому напрямку там до кінця місяця, а після цього приїжджає в Київ спочатку на навчання психологічне, тому що та робота, яка перед нею зараз відкривається, вона потребує певного психологічного бекграунду для техніки безпеки. І очолює напрямок роботи по госпіталям, реабілітаційним центрам. Так що це дуже відповідальна і дуже складна робота, дуже складна емоційно і фізично. Ти приїжджаєш, ти ходиш по палатах, ти бачиш всі жахи цієї війни. Ти маєш вивести людей, до яких приїжджаєш, приносячи позитивні наслідки, емоції. Для мене особисто дуже важливо приділяти і увагу нашим військовим, які зараз проходять лікування, тому що хочеться віддати їм цю енергію, підтримку і подарувати ці емоції, тому так. Тому А вже з тої криниченьки орли воду п'ють. Супер. Давай спочатку просто. Ні, Сань, ти не контрабасист. Ти контрабасист, але нічого страшного, ми приїхали неспроста сюди. Ми приїхали в Гончарівське для того, щоб записати контрабас від видатного українського контрабасиста, якого звуть В'ячеслав Краснопольський. Він тут служить на полігоні в Гончарівському. Привіт, друже. Привіт. Дуже приємно познайомитися. В'ячеслав – це контрабасист Саші Ремеза, який служить в культурному десанті і з яким ми робили пісню «Капелан». Ласкаво просимо. Забери в нього контрабас, будь ласка. Виходить, дивись. Оп. Це не для слабонервних. Слав, я просто так зрозумів, що з початку служби ти не брав контрабас в руки. Ну супер, ти якраз розіграєш, знаєш, потихеньку, як в пам'ятника спадають просто фрагменти каміння, зараз оживе. Що він же пробуджує душу, так що зараз прокинеться душа, то так награєш, що будемо ще стопити тебе. Все, супер. Дякую, друже. Ми тебе не сміємо більше затримувати. Я знаю, що тобі потрібно дуже, Слава. на службу. Такі навушники віддай. Чого нам не вистачає в лемківській пісні? Чого нам не вистачає для того, щоб додати глибинних, корінних звуків в цю композицію? Звісно, бандури. Бандура є інструментом, який відкриває душу України. Тому там так багато струн, їх 52. А який інструмент розкриває душу Росії? Балалайка. 3 струни і тих забагато. Ну і звісно, для того, щоб записати бандуру, потрібні краще. І це маестро Тарас Столяр, заслужений артист України, боєць-розвідник. В ведичній філософії кажеться, що сітар, він лікує серце.
Мені здається, що бандура лікує його більше. Дуже круто, дуже круто. Дякую тобі дуже. Дякую тобі. Як в старі добрі часи. Це сильно. Повернення. Але прикольний буст, реально. Крутий. Скажи? Да, я знаю, що є. Але що так прям. Воно трошки екстремально, в принципі, але от, ну, для нас це По теж звуку, експеримент. І по звуку, і по розположенню. Не завжди зручно сидіти. Але робимо що ж все заради культури української. Ну що, ми приїхали в славетне місто Герой Чернігів. Прямо зараз ми знаходимося біля драмтеатру, куди наш ворог запустив ракету, запустив Ескандер, намагався зруйнувати театр, але театр вистояв. Це дуже метафорично. Стіни української культури неможливо скласти зброєю. До речі, це рідне місто Саші Чемєрова. Що, як ти себе відчуваєш вдома? Ну як? Як вдома. Як вдома. Чернігів, рідний, спотворений трошки ворогом, але який вистояв, і не просто вистояв, а випер ворога просто на звідси. Тому це символ стійкості. Ми приїхали в Чернігів не тільки для того, щоб насолодитися цією неймовірною погодою, для того, щоб побачити батьків Саші Чемєрова, але й для того, щоб записати дуже талановитого і цікавого музиканта, як перкусіоніст, який грає не на стандартних перкусіях, а він використовує для цього зброю. Саня Селезньов, його звуть, він музикант оркестру Почесної варти. Бажаю здоров'я, Саня. Залізай. Оп! Більшість музикантів, які під час війни були в оркестрах, коли в них будуть діти запитувати, а батько, скажи, з чим ти працював під час війни? Він буде казати, там, піаніно, буде казати, труба, гітара, а він буде казати, автомат Калашникова, РПГ, ТМ, ПМ, всі діла. І не збреше. Але є один нюанс. Ну що, давайте працювати. Оп. Офігенно. Я думаю, що тут... Я думаю, що якщо це піде, як кажуть, військову культуру, а такий спосіб грати, це може бути небезпечним, підвищиться кількість самострілів. Ні, я вважаю, що насправді це супер унікальний для світу продукт, який ми робимо. Блін, зброя може бути музикою, так само, як і музика може бути зброєю. Абсолютно. Пісня божественна. Я. І для того, щоб збалансувати, їй потрібен сарана. Бог і сарана. Михайло. Заходь. Михайло Сарана – кращий саксофоніст Збройних сил України. Єй. Коротше, в нас задача, ми пишемо лемківську пісню, насправді. І Ну, насправді лемківська.
Треба нагрітися. Холодно вже. От так от в польових умовах є свої складнощі. Саксофон не може нагрітися. Зараз будемо його гріти. У когось є на айфоні додаток запальничка? Я. Круто, круто. Це буде жиряка. Це буде дуже круто, я впевнений. А ми знову на Дума Студіо, куди ми приїхали для того, щоб широке балетище стало Ще ширше. ще ширше. Да. Трошки будемо Андрія правити, бо в нього було хворе горло, і він був після поранення. Але ми зараз зробимо так, що не те, що ніхто цього не побачить, а всі будуть казати, як круто. Взагалі-то те, що зібрано і як воно було записано, ну це величезна робота, як я казав раніше, зроблена в кущах. І ми з цих кущів зараз на червону доріжку хочемо вийти. 2, 3, 4. Хто скаже, що це звучить автомат з тубасами? Реально. Скажуть ті, хто побачить. Дуже кльовий вайб, чувак. Угу. Прям. Я це готовий як колискову доньці ставити. Так. Ну, розумієш, це настільки теплий. Полюбив я. Поняв, як ніби вокаліст тут, типу, поле, і десь далі, типу, в сусідньому лісі, так, типу, відповідає йому Пандора, тобто, ну, типу, діалог, знаєш, між горами, там, між полями. Ну, коротше, в моїй голові зараз щось дуже дике фантазується. А є. Є. Я думаю, що Гремі вже десь виглядає Пацани, ви таке, що там. Дуже прикольний, чуваки, проект робите. Прям вау. От коли подивитися на музику народів світу, ось утровано, то в американців є блюз, є кантрі. Ну, типу, а що реально є в нас? І коли я слухаю цей проект, я розумію, що є в нас. І ось це фундаментальне, справжнє наше українське, нічим не зашорене, якби ви, власне, і реалізовуєте. Ну, типу, дуже круто, чуваки. Дякую вам велике, що долучили мене, дали можливість торкнутися там краєм мізинця. Ось до цього великого. Крапка. Ой, жаль, жаль.